Новий 2016 рік ми зустрічатимемо з тією ж 12-метровою штучною ялинкою, що й раніше. Але оздоблена вона буде по-іншому. Встановлювати красуні розпочали ще 3 дні тому. Спочатку закріпили металевий каркас, нанизали гілки з хвоєю. І ось сьогодні взялися розміщувати гірлянду. Вона, до речі, нова. Хотелось бы отдельное спасибо сказать руководству Горгаза, предоставление автовышки дополнительной, потому что, скажем так, работы требуют дополнительной техники. Вот, так как в этом году гирлянда будет наряжаться не сверху вниз, а в круговую. То есть были выделены средства в размере на сессии в размере 29 тысяч. Была закуплена новая гирлянда. Ліхтарики нової гірлянди світитимуться 2 кольорами – блакитним зверху і жовтим знизу. Ну а поки в центрі міста встановлюють новорічну красуню, на інших ділянках приводять до ладу живі дерева. Так сьогодні обрізали гілки по вулиці Соціалістичній. У вітряну погоду старі тополі стають доволі небезпечними, а поряд тут і школа, і 2 дитсадки. Сложність тут в тому, тому що це проїжджає частина, якби машини, і ще йде городське освітлення, ну, внутрішнє освітлення посеред вулиці. Очень тяжело пилить, потому что провода снять никак нельзя, а надо сделать так, чтобы все провода остались на месте. Роботи з ліквідації аварійних дерев проводитимуть цього тижня і в інших частинах міста. Будет в дальнейшем продолжена ликвидация деревьев по микрорайонам центральной части города. Всего планируется удалить 53 дерева. Погода позволяет. Я думаю, что все работы будут выполнены до конца этой недели. Керівник управління міського господарства впевнений, що зелені насадження потрібно оновлювати, причому новими видами рослин. Лише цієї осені в Красноармійську висадили 150 молодих лип, плакучих яблунь, верб та горобини. Ось і по Соціалістичній на місці видалених тополь з'явиться ціла липова алея.